Мій особистий підхід. Треба дуже жорстко реагувати на будь-яке нетверезе водіння, аж до довічного позбавлення права керувати транспортним засобом. Назавжди. Не на 3 роки, не на 5, не на 10, а взагалі. Якщо це рецидив, якщо це повторюється, тоді у нас, можливо, буде якийсь ще результат. Бо на сьогоднішній день, ну, правда, ми з вами говорили і у вас на програмах, відносно того, що 10 200 20 440 800 з позбавленнями права керування, як показує практика, не зупиняє в нас водіїв. Їх кількість зменшилась, але говорити про те, що цієї проблеми немає, ну, то ще далеко дуже до того, щоб так було.